Росіяни вбили 70-річну жінку в Херсоні. Вона йшла вулицею, коли нелюди вгатили туди з артилерії. Наслідки показали в обласній військовій адміністрації. У будівлі крамниці, що розташована поруч, жодного вцілілого скла. Коли працівники вийшли з приміщення, побачили скривавлене тіло літньої жінки, яка зазнала травм несумісних з життям. Лікарі, котрі прибули на місце трагедії, вже нічим не могли зарадити. Воно як бахнуло тут дим. Мужчина вибіжав, стекла всі посипалися. Жінка йшла мимо труб. Другий раз вийшли, теж виліт був, і десь рядом, видно, теж прилетіло. У мене четвертий етаж, у мене вікно було чуть-чуть приоткрите. Дуже таке громко було, посипали стекла. От, я закрила вікно, почала одягатися, думаю, або вийти туди взагалі на площадку, або що. Тільки закриваю двері, і другий раз жахну. Окупанти продовжують одночасні спроби наступу на 5 ділянках фронту. Найзапекліші бої точаться в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара на Донеччині, зауважують у Генеральному штабі. Ворог не шкодує сил, аби витіснити українських оборонців з Бахмута. На фортецю кидають щоразу нові хвилі гарматного м'яса зі сходу, півночі та півдня. Сили оборони тримають місто і завдають ворогу відчутних втрат. Героїв з фортець Донеччини відзначив президент України Володимир Зеленський, наголосивши, що своєю стійкістю та хоробрістю вони дають Україні змогу підготуватися та взяти ініціативу на фронті. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня. Вправно працюють українські авіатори. Ще 11 разів вдарили по районах зосередження росіян і 5 разів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Знищено чергового російського алігатора – вертоліт К-52, а ракетники та гармаші попалили 2 пункти управління ворога, 6 районів їхнього скупчення та 2 склади боєприпасів. У Чаплинці Херсонської області 14 лютого російські окупаційні війська здійснили обстріл міста з метою того, щоб звинуватити та дискредитувати Збройні сили України. За словами свідків, ракети летіли з південного напрямку зі сторони тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим. Катували і вимагали зізнатися в керуванні українськими партизанами на Херсонщині. Колишній капітан корабля ВМС України Славутич Олексій Кисельов не обмовив себе. Вже у п'ятницю окупаційний Джанкойський райсуд оголосить йому вирок. Про це розповів адвокат бранця Олексій Ладін. Прокурори вимагають 10 років колонії, звинувативши Кисельова в нібито участі у кримсько-татарському загоні імені Номана Челібіджихана. Російські силовики призначили його винним у численних підривах окупантів, їхньої техніки та посіпак на Херсонщині. Несмотря на жорсткі пытки, Алексей Алексеевич Кисельов не оговорив себе, не дав якісь ложні показання, а напротив, пояснив силовикам, що він цього так не оставить і буде добиватися того, щоб їх всіх привлекли к уголовній відповідальності. Після чого, со слов Алексея Алексеевича Кисельова, и мне нет оснований ему не доверять, и родилось это дутое уголовное дело. То есть просто-напросто силовики пытались скрыть свои преступления. Російські окупанти схопили Олексія Кисельова наприкінці липня минулого року у Генічеську на Херсонщині. На території місцевого профтехучилища номер 17 його катували струмом. Згодом перевезли до окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, де продовжили знущання. Маючи проблеми з суглобами та зламані ребра, він просив про допомогу медиків. Але російські тюремники традиційно це ігнорували.
Кримчан агітують здавати кров для російських окупантів. Масовий збір організували, зокрема, у Сімферопольському центрі крові, кажуть у Генеральному штабі. Звідти кров розвозитимуть по кримських центрах переливання. Добровільно-примусових донорів окупанти збирають по підприємствах півострова та пропагують долучатися до збору якомога більше цивільних. В українському генштабі пояснюють такий поспіх великими втратами та пораненнями росіян на всіх напрямках бойових дій. Додаткові станції переливання крові доводиться відкривати і в російському прикордонні – Ростовській, Білгородській та Воронезькій областях. Російські окупанти розшукують голів усіх громад, які належать до духовного управління мусульман Криму. Про це розповів муфтій Криму Айдер Рустемов. За його словами, загарбники викрадають імамів на Херсонщині та Запоріжжі, оскільки вони завжди чинять їм опір. Частину з них катували на території сумнозвісного Генішеського училища номер 17. Мішок на голову б'ють. Задають питання, чи маєш відношення до Азову, чи маєш відношення, це був на мітингу проукраїнському, чи маєш відношення до нас, тобто до духовного управління мусульман автономних, чи маєш відношення до Меджлісу кримсько-татарського народу. Б'ють наручники на руках, а потім вимушують підписувати документ про співпрацю. На материковій частині України, за словами Айдера Рустемова, 22 громади, які належать до духовного управління мусульман Криму. Попри все, вони продовжують свою роботу, опікуються вірянами та надають гуманітарну допомогу нужденним. Життя релігійне – це не життя просто в храмі. Якщо навіть храми, мечеті будуть зруйновані, ми будемо продовжувати свою діяльність, ми будемо продовжувати свою боротьбу до кінця, до перемоги України та справедливості. Тому релігійне життя та духовне життя – це в першу чергу боротьба за, як кажу завжди, за розум та серця людей. Україна повернула з російського полону ще 100 військовослужбовців та одного цивільного. Серед звільнених – нацгвардійці, прикордонники та бійці Збройних сил України. 94 з них – захисники Маріуполя, з яких 63 – оборонці Азовсталі, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.